Ще один тролейбус, четвертий за рахунком, з Білорусі доставили до Одеси. Всього очікують прибуття 47 новеньких рогатих. Вартість однієї одиниці – 165,5 тисяч євро. Гроші на придбання виділив Європейський банк реконструкції та розвитку під 7% річних на 20 років. Сегодня поставка ведется полностью по графикам. Я хочу напомнить, что со своей стороны этот контракт очень плотно ведет Европейский банк реконструкции и развития. Поэтому здесь как бы и двойной контроль, в том числе со стороны Международного Европейского банка. Будут обновляться в том числе 9-й маршрут. Вот. Ну и также будет обновление по другим маршрутам, пятерка, там, семерка и другие маршруты. Популярність електротранспорту серед населення Одеси зросла на 25%, тож нові комфортні тролейбуси мають розвантажити пасажиропотік. Так, інтервал між рогатими на 9-му маршруті вже складає всього 4-5 хвилин.